найжорстокіших традиціях 90-х і зовсім не в якомусь депресивному районному центрі, а просто на околиці столиці. Кілька десятків тінейджерів гамселили один одного з таким несамовитим завзяттям, що бувалих кримінальних бійців минулого могло би дух перехопити. Стінка на стінку підлітки зійшлися у районі Новобіличів і кулаками виборювали звання «королів вулиці». Менше ніж за дві хвилини визначились і переможці, і переможені. Цікава деталь, щойно відео з'явилось у мережі, набуло розголосу, його поступово і методично почали видаляти з різних ресурсів.